Добре, я чув, що да, тема сім'я. І я так розумію, що сім'я не тільки складається між чоловіками і дружиною, а батьки, діти, діти-батьки, брати і сестри. І ми хочемо поговорити на таку тему. Знаєте, спілкуюся з багатьма людьми і переконуюсь в тому, що багато людей мають певні проблеми в своїх сім'ях. Не так багато сімей, які можуть справді сказати, ми щасливі в своєму шлюбі, ми щасливі в своїй сім'ї. І сатана робить все, щоб ми якраз не переживали те благословіння, яке Бог для нас запланував. Тому що є така приказка, хто щасливий в сім'ї, той щасливий по життю, як таке ви знаєте, щасливий той, хто щасливий в сім'ї. І на жаль, сатана робить певну роботу для того, щоб зруйновувати наші відносини, щоб зруйновувати, консультуюсь з людьми, дізнаюсь якісь історії, якісь ситуації. І знаєте, я схиляюся до такої, як би, висновку. Я є, є різні причини. Відсутність роботи, доходів, там ще якісь. Але я переконую, що найбільша проблема, чому сім'ї, що заважає людям бути щасливим і сім'ям бути щасливим це така річ, як я би так обозначив, це непрощення. Я коли писав цю проповідь, я написав так: тема непрощення. Потім перекреслив і написав: Хочу зробити акцент на прощення. Тема називається прощення, друзі мої. Ви знаєте. Тема не нова, але е, переконуюсь в тому, що вона непроста. І я це говорю не з позиції людини, у кого по життю все добре, все ідеально. Я знаю, що людина, яка, ну, скажімо так, попрацює в цьому напрямку, це означає, що в житті такої людини 100% наступлять гарні. Гарні часи, гарні дні, гарні етап в житті і навпаки, люди нещасні. Я скажу більше, люди дуже часто хворіють по простині, по простої такій причині, що вони. Мають і носять в собі цей тягар непрощення, цей камінь. І я знаю по собі, що коли він в тебе є, бо я людина, яка також ображався, я людина, яка також е визнаю, ходив з якимось образами, з якимось непрощенням. І що це за стан? От Я згадую такий стан. Це коли у тебе тут в грудях ніби якесь каміння таке. Це каміння, яке тебе не дає навіть фізично і духовно вільно дихати. Воно тебе не дає радіти. Воно тобі все не миле, друзі мої, погодьтеся зі мною. Ти хоч можеш, знаєте, якщо ти з дружиною посварився, ти хоч на Мальдівах будеш знаходитись, та вони тебе не будуть тішити. Я вам чесно кажу. Розвернуться, відвернуться, ну на Мальдівах зато, розумієте? Мальдіви приходять тоді, коли приходить прощення. Можна жити в селі Табуретовка, розумієте, але в Прощині і ти вже на Мальдіві попадаєш. І навпаки, ти можеш жити, жити в хоромах, жити в ідеальних умовах. Але якщо я не вирішив свою проблему, в мене є образа на дружину, чи в мене є образа на дітей, чи в мене є образа на когось, чи ще на, на когось в церкві. І я живу в цій тюрягі, друзі мої, це нещастя просто. І я бачу, що нам треба. Ми будемо сьогодні молитися. Ми просто будемо розбивати цю брехню. Ми будемо розбивати ці твердині, тому що немає волі Божої на те, щоб ми були нещасливі. Немає волі Божої на те, щоб чоловік недолюблював, не договорював своєю дружиною, дружина з чоловіком, батьки з, з дітьми, брати і сестри між собою. Немає волі Божої на це, друзі мої. І тому сьогодні ми поговоримо саме на цю тему. І так, давайте ми відкриємо місце списання. Перше місце списання це буде Євангеліє від Матвія. Вибачайте, якщо я буду інколи суржиком, я ще вчуся проповідувати українською, але віру, що буде все краще і краще. І так, Євангеліє від Матвія, ми з вами відкриваємо 18-й розділ і будемо читати з 23 го вірша. 18. 23. Тут написано: тому царство Небесне, подібно до царя, який захотів зробити розрахунок зі своїми рабами. Коли ж він почав робити розрахунок, привели до нього одного боржника, який був винен йому 10 тисяч талантів. І так, боржник. Знаєте, я, як ніхто, ну, можливо, хтось і більше, ніж я, я знаю, що таке бути боржником. <хи> Дуже неприємна річ. Так само, ні щастя, ні радості тебе, як казав мій брат, життя б'є ключом розводним і по голові. І кожен день. І кожен день, друзі. І так, прийшов цей боржник, ну його покликали. І в Біблії написано, що він був винен своєму господарю 10 тисяч талантів. Я нирнув в всякі там. Книжки в інтернет подивитися, що це за сума приблизно. Знаєте, талант це приблизно 25 кілограм срібла, і є різна інформація. Я зараз не претендую на її точність, але це приблизно 45 тисяч доларів. І якщо помножити на 10 тисяч талантів, то це майже 450 мільйонів доларів. Чому така велика сума? Я думаю, це навмисно так в цій притчі сказано тобто сума непідйомна. Тобто важка і непроста. І ви знаєте, коли я читаю цю притчу, це приблизно ми всі перед Господом є боржниками. Коли ми приходимо до Нього в наших гріхах, от ми приблизно всім боргуємо по 450 мільйонів доларів. Скажіть, як легко віддати? Не дуже. Тут 100 доларів він, коли думає, як би їх віддати. А тут така сума. Це образно. Все. Це для того, я хочу підкреслити, що коли ми живемо в наших гріхах, коли ми живемо без Господа, і порівняти Його святість і нашу неправідність, це величезна різниця. Це така прірва, це така, така прірва, яку ми не можемо подолати самі по собі. І бачите, цей. Чоловік, що він робить? Як оскільки він не мав чим віддати, то пан його наказав продати його, дружину його і дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді впав раб і, кланяючись йому, говорить: пане, будь, будь терпеливним до мене, я все тобі відплачу. І пан того раба, змилосердившись, відпустив його і простив йому Борг. Бачите, хороший приклад про милість, про милість. Ми завжди, коли ми заборгуємо Господу, коли ми згрішаємо, чи коли ми заборгуємо комусь буквально, якісь фінанси, знаєте, ми всі хочемо милості, правда? Але коли хтось проти нас грішить, чи не дай Бог нам хтось заборгує, то ми вже тут що? Суда хочемо? Справедливого та такого, щоб хтось запам'ятав. І я зараз не говорю про. Зараз війна і тема прощення, прощення вона не проста. Ми сьогодні не говоримо про Росію, про Путлера. Ми сьогодні не говоримо про е, таку високу матерію. Давайте зараз їх от, ставимо в сторонку. Давайте про битовуху нашу поговоримо про те, що ми дуже часто ігноруємо цю важливу тему як прощення людей. Я розумію так, чому вчить Бог в цій притчі? Бог каже так: якщо я так багато тобі простив. Чому ти не можеш комусь простити набагато менше, ніж я тебе простив? Все дуже просто. І я кожен раз розумію, що коли я тримаю на когось зуб, чи на дружину, чи на дитину, чи на когось в церкві, чи на когось сусіда, чи ще на когось по життю, і я розумію те, що я не ідеальний і я згрішаю, і всякий раз, коли я хочу милості для себе? Мені Дух Святий стучить і нагадує, а як на рахунок твоєї милості для тої людини? І ви знаєте, ми так можемо ліцемірити і казати, Господь помилуй мене, а то, то так собі, то так, знаєте? І в цій притчі так само і відбувається. Подивіться. І вийшовши той раб, знайшов одгою своїх товаришів, я уявляю, на якому піднесенні той вийшов. Знаєте, як багато людей, які приходять до Бога, каються, Бог їм прощає гріхи, Бог звільняє. Але тут дуже важливо, щоб ми йшли по життю з милістю. Якщо Бог мене помилував, то чому я не можу милувати інших, друзі мої? Це справедливо. І ми дуже часто в сім'ї будуємо такі паркани, такі величезні стіни. Друзі, сьогодні час, коли нам треба це перемогти. Нам треба це розбити. Ми не маємо права дияволу знаєте, давати таку радість, щоб він бачив, що в наших сім'ях є склоки, є непрощення, є якась ненависть, є неприязнь, є образи. І не просто так образився, а роками це йде. Друзі мої сьогодні. Ми маємо це розбити, ми маємо відриктись. Ми сьогодні маємо отримати звільнення. Я вірю в те, що людина, яка живе не в прощенні, вона просто залежна, вона як в тюрмі сидить. Я знаю це по собі. В наставництві є такий хороший приклад. Там так, знаєте, зображена така картинка, до ноги прив'язана, ніби ну, на цепі. Як це по-українськи? Ланцюг, дякую. На ланцюги уявіть собі, що ви прикували до вас гірю в 32 кілограма. І ти йдеш по життю з цим ну, грузом, з цією вагою. Ця людина неефективна. Їй постійно болить, їй незручно. вона неефективна, вона не може пересуватися, вона не може нічого толком нормально жити. Друзі мої, так живуть люди, які дозволили сатані просто поселити в серцю ненависть, непрощення, образу і так далі, і щось, і щось подібне. Сьогодні Час, коли ми маємо звернути на це увагу. Тому що ми можемо шукати високі матерії відкриття, але якщо я не навчився прощати людей, в якійсь мірі я не маю права претендувати на прощення Боже для мене. Все по чесноку, як каже молодь, все по-чесному. Якщо я не, не навчився милувати, то в принципі і я в якійсь мірі не маю морального права на милість від Бога. І всі сказали амінь. Я знаю, що зараз у вас впливають картинки якихось людей, які вас образили. Я хочу вам сказати: немає на білому світі яка, людини, яка когось ніколи не образила. І, мабуть, немає такої, кого не образили. Я був і в першій, і в другій ролі. І я когось ображав. І мене ображали. Але я розумію, що я маю і знаєте, прощення це не так, що так ось щелочком раз і простив собі. Інколи це треба попахати, потрудитися. Це треба бути щирим. Це треба бути щирим з тим, що у мене є це. Мене це глошить, мене це мучає. І якщо людина щира і хоче звільнитися від цього, Бог дасть благодать, Дух Святий прийде і звільнить. Інколи це буде мгновенно, а інколи це треба з часом, бо бувають дуже глибокі рани. Дуже великі порізи такі на нашій душі, на нашому серці, в, нашому, в нашій пам'яті закарбувалися. І нам треба визнати, що я ну, потребую на Боже зцілення. Я не хочу бути віруючим, який живе роками в ненависті, в непрощенні. Друзі, і це є саме практичне Євангелія. Хочеш прощення? Прости. Скажіть, кому із вас більше, ніж 30 років? Жінки можуть не піднімати, брати. Бо жінкам то не можна питатися скільки років. Так, а кому більше, ніж 40. До чого я це питаю? Пам'ятаєте, в радянські часи був такий мультик. Прости, Господи, що я на цьому святому місці про радянське щось згадав. Був такий мультик. Я не пам'ятаю, як він називався. Там була така крилата фраза Казніть не зля помілувати. Пам'ятаєте? Як? Вона... Неважно. Щоб ми не заблукали в назві, слухайте, суть така. Суть така, там доля цього героя залежала від того, де він поставить кому. Була фраза така: казніть, не з помілювати. І там була така задача: ти маєш поставити правильно кому. І якщо ти поставиш кому не там, де треба, ну, результат буде інший. Наприклад, якщо ти. Ставиш кому після першого слова, а він не знав, куди поставити. Казніть кома. Нельзя помілити, значить його мали вбити. Да? Ну, щось таке. І навпаки, якщо казніть нельзя, кома, помілувати зовсім інший сенс, зовсім інший напрямок, зовсім інший результат. Друзі, ви знаєте, я зрозумів, що по життю кожному з нас Бог постійно дає владу і вибір ставити кому. Відносно людей, які нас образили. Тобто тебе образила людина, і я можу молитися за справедливий Божий суд, я можу ненавидити цю людину, але я, і поставити кому після слова казніть. І винести в пирок, і бажати, щоб з цією людиною щось відбулося таке, щоб удовлетворилося моє его. І навпаки, я можу займати знаєте, позицію серце Бога, Дух Божий це дух прощення, це дух милості, це дух снісходітельності, це дух правди і щирості, коли ти визнаєш і я не святий, і я не ідеальний. Якби я був ідеальний, міг би дозволити собі. В чому Ісус постійно фарисеїв облічав? Да? Тому що вони самі були грішні, але вони постійно указували, хто там грішний. Ісус каже, хто без гріха перший брось камінь. Так от, друзі мої, нам треба навчитися, люди, які нас образили чи ображають, треба навчитися ставити кому після другого слова. Казніть нельзя, помиловать. І це дуже важливо. І дивіться, в цій притчі. Е він спіймав свого товариша і каже: Віддай мені. А там написано сума 100 дінарів. Там була сума. А це приблизно 800 доларів. Уявіть собі йому була прощена яка величезна сума, а від нього ну, требувалось невеличку таку суму відносно невеличку пробачити. І він каже, я ну не, не пробачу іншими словами. 29-й вірш говорить: тоді впав товариш його до його ніг, і, благаючи, його говорить: будь терпеливим до мене, і я все заплачу тобі. Він же не хотів, а пішов і посадив його у в'язницю, доки не поверне, що заборгував. Товариш же його. Товариші ж його, які бачили, що сталося, дуже засмутилися, і, прийшовши, розповіли своєму панові все, що сталося, тобто тому пану, який йому простив. Тоді, покликавши його знов, кличе того, кого він простив, відпустив, пан його говорить: рабе, чи раб раб негідний, весь той борг я простив тобі, оскільки ти умовив мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша Твого, як і я помилував тебе. Ці прямі слова, вони сьогодні йдуть до кожного з нас, вони йдуть до мене. Повірте, по життю були люди, які мене досить глибоко е е як це сказати, вразили чи образили? Вони мене глибоко образили. І я вам скажу, що я сьогодні оглядаюсь назад. І я аналізую, чи простив я їх, чи ні. І я думаю, що я їх простив. Тому що я вже не хочу їм смерті, як мінімум. Я вже не хочу, щоб він під машиною попав, чи щоб з балкона на нього щось впало. Я вже був, етап в моєму житті, Коли я благословляв свого зубу, Господи, благословив його, був етап. І я боровся з собою, і я молився. І так, як вийти з стану непрощення? Це бути щирим, і якщо ти не можеш це зробити, це просто молитися про допомогу Божу і про Божу благодать. Я вірю в те, що коли приходить Божа присутність в твоє життя, вона міняє. Я вам скажу, Божа присутність нас міняє. Зараз, коли ми співали останню пісню, я не знаю, як ви. Відчули ви присутність Божа, не відчули, я відчув. Присутність Божою. І я не просто її відчув, але я відчув, що є його робота Духа Святого над моїм серцем. Тому що це правда, що ми часто приходимо на зібрання з кам'яними серцями, непідготовленими. Ми, ми, ми не готові, в общем. Ми ще думаємо про щось, ще в нас бомблять якісь думки, якісь негативна інформація. Але коли приходить Дух Святий, коли приходить помазання, ти відчуваєш, що твоє серце, його стан стає іншим. Друзі мої, все це відбувається в присутності Божій. Якщо ви не можете когось простити, не знаю, ставайте на коліна, просто очікуйте Бога, моліться до Нього, просіть Його, ставте якесь прославлення, очікуйте Господа, і Він в силі змякчити твоє серце. Бо наше серця по природі, вони егоїстичне, вони образливі, вони раніми дуже. Але коли приходить Божий єлей, коли приходить Боже, Божа присутність, немає такої по суті рани, яку Бог не зміг би зцілити в присутності Божої. Тому шукайте Бога, Його присутності. прибувайте в Слові, і Він дасть вам сили простити. І так. 33 вірш. Чи не й тобі помилувати товариша Твого, як і я помилував тебе? І, будучи розгніваним, Пан Його предав його катам, поки не поверне все, що заборгував йому. І увага, Останній вірш. Так і Отець, мій Небесний учинить з вами, якщо не простить кожен братові своєму від свого серця його прогріхів? Ми вчимо про те. Що як ми отримаємо прощення? Це коли ми каємося, ми отримаємо прощення. Але якщо ми дивимося Біблію в контексті, оказується ще не все. Якщо Бог простив мої грехи, і я продовжую жити в непрощенні, значить ще є з чим розібратися. Так, Бог простив мене, Він прийняв мене як, як грішника, як сина свого. Да? Але Бог тут наголошує, що я маю також зробити крок прощення, крок милості, помилування. І це дуже важливо, друзі мої. І нам треба, що нам заважає пробачити людей? Я вважаю, одна з ключових причин це гордість. Як це посмів мене хтось образити? Та, на та як ти посмів чи посміла? Мене любимого. таке зробити сказати проти мене. І це гординя. Коли людина вміє змирятися в першу чергу перед Богом, тоді їй легше іти, визнавати, та і я теж і не білий, і не пушистий. І коли ти щиро визнаєш це, тобі легше пробачати інших. І Біблія каже: суд без милості, не казавши милості. Друзі, давайте вчитися милувати наших боржників. Я вам скажу так: в моєму житті є люди, яким я заборгував. І ви знаєте, були люди, які мені заб... ну не були а є які мені заборгували. Починаючи з 100 доларів, закінчуючи 300 тисяч доларів. І ви знаєте, що я зрозумів? Я зрозумів те, що я почав робити кроки милості до людей, які мені заборгували. Хоча я сам боргую, і мені треба порішати мої питання, але я почав робити крок милості до людей, які до мене несправедливо віднеслись, і я просто став їх милувати. Я просто став їм прощати. І ви знаєте, що я побачив, що як закон Божий починає діяти навіть в фінансовій сфері, в моєму в плані. З'явились люди, які кажуть: слухай, я знаю, що у тебе є проблема. Забуваємо. Забули, проїхали. І я розумію то, що коли ми прощаємо, чи це буквально, якщо людина не може віддати, вона про це говорить щиро відверто, в фінансовому плані. Якщо я проявляю милость, я бачив скільки раз Бог проявляв милість до мене. Коли хтось проти мене згрішив якимись справами, і я їх відпускаю, я їх благословляю, я побачив, що. Взагалі нема питань Богу мене прощати. І всі мої гріхи, вони просто знищуються і я вільний, друзі мої. Тому тема прощення вона не проста, вона колюча, вона болюча в сім'ї, в роботі, в бізнесі, з сусідами. Ви знаєте, кажуть, коли купляєш квартиру чи купляєш якийсь участок. Саме головне це не участок, а сусіди. Бо у мене один з лідерів нашої церкви купив себе участок, побудувався, сусіди перекрили дороги. Ми не хочемо, щоб ти сюди їздив і все. От уявіть собі. Він не може добратися закон, все на його стороні. Коротше, ну, війна цела. Ну, Господь дав мудрості, як вийти з цього. Він їх благословив, коротше, хай Господь з ними розбирається. Тобто, часто як сказати, треба навчитися віддавати дещо в руки Божі. Дещо треба віддавати в руки Божі. І Господь буде заступатися і поборати за нас. Тому, друзі, Бог хоче, щоб у нас були здорові сім'ї. Вони мають бути здоровими. Давайте попрацюємо в цьому напрямку, бо бачу стільки нещасних людей. Що сталося? Та опять. Коротше, всім не дають життя. Знаєте, я вірю в те, що коли ми працюємо над собою в першу чергу. Щось відбувається, щось починає мінятися. Нам хочеться міняти весь мір, всіх міняти, всіх нашої сім'ї, але ми не хочемо мінятися самі. Ми не хочемо працювати над собою. Ми не хочемо бути відвертими самі собою. Друзі мої, і я бачу, що дуже багато людей, вони, знаєте, своє життя дуже ускладнюють. Дуже ускладнюють. Знаєте, є. Я якось проповідав на тему, що є три види пустелі. Три види пустелі. Це перша пустиня, це коли сам Бог нас водить туди. Пустиня це про образ випробувань, якісь складнощі в житті, якісь труднощі, якісь виклики життєві. І Біблія говорить про те, що, якщо не помиляюсь, Луки 4:1, по-моєму, чи якесь там місце Списання, що Ісус був повідомляв Духом Святим в пустелю. Сам Бог повів. Ви знаєте, є в нашому житті труднощі, які сам Бог допускає, щоб нас переплавити, чомусь навчити, щоб наша віра була як очищена, золото очищена. Є певні мета, яку Бог переслідує, коли допускає в наше життє труднощі. Наприклад, ІОВ, да? такі випробування, але за. Випробування, яке допускає Бог в наше життя, і стоїть завжди винагорода велика. Є другий такий роз... розновид пустині, це коли сатана нас атакує. І Біблія каже, що нам не безізвісні його умисли. Тобто сатана атакує нас, якісь спокуси, якісь твердині через якихось людей. І ви знаєте, Він хоче, щоб наше життя воно перетворилося в сплошну пустиню. Але якщо ми тримаємося Господа, ми виходимо з цієї пустині. Те, що говорив Юрій Михайлович для людей, які тут стояли на сцені. Друзі мої, і є третій вид пустелі, який, знаєте, приходить в наше життя, я би так сказав, що ми самі собі створюємо пустелю. Ми самі своє життя робимо складним, невиносимим. Завжди полоса чорна. І тут уже, слухайте, ні, ні сатана не винен, ні, ніхто не винен. Це вже наша особиста проблема. І хочу прочитати для вас місце списання. Це псалом 67, якщо не помиляюсь. Псалом 67, 7 вірш. І так, я зараз хочу сказати на цю думку, що, що як ми самі собі ускладнюємо життя, чому сім'ї нещасливі, чому проблеми в відносинах? 67, і 7 вірш. Біблія каже, Бог самотніх впроваджує в дім, визволяє в'язнів і скайданів, а непокірливі залишаються у спекотній пустелі. Знаєте, я впевнений в тому, що. Коли ми не підкоряємося Господу, не підкоряємося Його істині, коли ми десь а, не, не прощаємо інших людей і дозволяємо себе жити в непрощенні, знаєте що? Життя такої людини воно можна порівняти, що така людина залишається у спекотній пустелі. Якщо ти. Відчуваєш, що останній місяць чи рік, чи я не знаю, який термін, у тебе немає радості. Можлива причина така, що тобі треба розібратися. Тобі треба щиро з кимось поговорити. Знаєте, у мене донька 1 жовтня вийшла заміж, і, ну, понятно, я її планував вінчати, і я відчуваю, що у мене щось натягнуте з неї відносини. Щось, щось не так, щось не то. Я кажу, Танюха, пішли в піцерію, пішли. Я її повів в кафешку. Спочатку говорили на нейтральні теми, щось таке, про погоду, про птічок. Потім, думаю, треба ж вже поговорити, що, що не так. Зрозумів, що кафе це не саме хороше місце, де можна поговорити по душам. Сіли в машину, поїхали там, зупинилися і почали говорити. У мене всі в сім'ї так і починаючи з дружини і всі доньки мої, понятно, плакала. Я кажу, скажи, будь ласка, що з моєї сторони не так? В чому я винен? Що не так? Бо мені є вінчати, а я не хочу вінчати, коли моя дитина на мене дується. Я вам скажу, що так можна і по життю. Можна по життю. Робити вигляд, що все окей? Закривати очі. А краще розібратися. Я кажу, Танюха, що не так? І ви знаєте, вона у нас, у нас, у нас п'ять дітей, і вона у нас саме непроста. Вона трошки начудила, я з нею бесідував, говорив, сварив, проявляв і милість, і наказував, і опять милість, і опять наказував, щось не допомагало. Ну, підліток, підліток. Та ми самі всі такі були. Знаєте, мені дивує постійно. Коли кажуть, о, це таке покоління, і знаєте, кожні старші люди, це таке якесь покоління, і всі коротше, ми там були. Розумієте, ми всі відлічились, ми всі чуділі і так далі. Ми всі такі молодці. Так, от, і вона мені ділиться тим, що я, я чомусь думав, що вона на мене ображається, що я був строгий з нею, що я її наказував. Тому що ну, приміняв вже не язик любові, а вже язик, на жаль, інший. Я думаю, що вона за це, а вона каже, ні. Насправді, говорить, ви, типу, справедливо робили. Я, кажу, я говорю, а в чому тоді проблема? А, говорить, тому що ви ходили на всі змагання до Сема і Давіда, а вона займалася легкою атлетикою, Коли у, були, у мене були змагання, ви до мене майже ніколи не ходили. От так. Прильот. Камішек мій город так хоп. Я понятно, що я це робив десь ті, Вона більше Я так думаю, що це хобі для неї. А хлопці більш професійно займалися, тому я десь контролював, там щось підказував, що міг розумієте, І от у неї була така образа на мене. І уявіть собі, що якась ерундовина вона може псувати життя, відносини, щастя, комунікацію, відпочинок. Якась ерундовина. Я, звісно, я визнав свою вину, я, я покаявся перед нею, я попросив пробачення у неї. Я взагалі вважаю, що батькам треба також навчитися просити пробачення у своїх дітей, коли вони були несправедливі. Один раз я пам'ятаю, наказав одну свою дитину, і мені Дух Святий каже, ти, був не, не, ти неправильно зробив. Тобто, в мене таке, знаєте, облічення було дуже потужне. Коротше, питання не в тому, що я наказував, питання в тому, як я це робив. І мене дуся в той облічив, що це було в гніві, це було неправильно. І знаєте що? Я прийшов, став навколішки моєї дитини, яка вже лягла спадки. Прийшов, став на коліна, кажу, я ну, каюсь перед тобою, я прошу, прошу у тебе пробачення. І Я вам скажу, що нам так не вистачає щирості, відвертості, смирення. Ми ці сокири рок... непрощення це як сокира, яку ти носиш за спиною. Це як сокира. І ви знаєте, коли ти просиш прощення, щось відбувається. Тому що царство Боже, воно в прощенні. Коли ти каєшся, визнаєш свої провини, ну, там є присутній Дух Святий. Ви знаєте, що ми тоді поплакали? Тоді ще, коли я попросив пробачення, що ми в машині сиділи, плакали. Але коли я вінчав свою доньку, я знав, що Ну я проговорив це питання. Я попросив не вибачення. Нам треба з цією темою розібратися. Нам не можна закривати очі, тому що це конкретна зброя сатани проти нас. Ви розумієте? Це зброя потужна, хитра, така лукава зброя. Тому що ми можемо не вживати алкоголь по 20-30 років, але можемо жити в непрощенні по 20-30 років. Уявляєте собі? А це той самий гріх, це те саме ще інколи гірше. Ісус якраз і наголошував, що є люди, які зовнішні гріхи роблять, а Він якраз фарисеїв облічав во внутрішніх гріхах, бо із серця, каже, ісходять всякі злиє. Тобто від серця дуже багато залежить. І я хочу дуже попросити, чоловіки, жінки, йдіть на каву, йдіть на мирову, йдіть на примірення. Я хочу попросити батьків, йдіть на примірення з вашими дітьми. Де треба попросити вибачення у вашої Знаєте, наша гординя, що я у нього, у нього у нього буду просити пробачення? Та хто він такий? Та хто вона така? Вона людина. Вона твоя донька, він твій син. І якщо ти був неправий, маєш мати мужність визнати Я був неправий. Пробач мене. Я каюсь перед тобою. І я вам скажу, що це крок справжнього чоловіка, це крок справжньої жінки, коли ми вміємо просити пробачення. І, і діти також, і діти також. Якщо ви бунтуєте, якщо ви постійно, от я так інколи кажу, там декому кажу. Коли вже рога твої зламаються? Ну, це я не своїм дітям казав, декому в церкві сказав. Е Скільки ти будеш бадатися? Хватить. Ви знаєте, нас сатана так дурить, він постійно нам каже, є такі люди, які кайфують від того, що вони з кимось конфліктують. Від, людина не може спокійно жити, якщо вона не посварилася. І не, от вона не в конфлікті, і їй вже погано, ви розумієте? Це брехня. Слухайте, давайте, давайте створювати правильну атмосферу в сім'ї, в домашніх групах, в служінні. Є люди, постійні революціонери. Вони з кимось постійно воюють та заспокойся вже. Хочеш сильно повоювати на Туда. О, там є розвернутися. Хватить бадатися. Що в сім'ї, що в церкві, що десь з кимось ще. Давайте навчимося просто любові нормально. Давайте пожив. Знаєте, я перек... мені в вересні буде 50 років. І я в шоці? Я в шоці? Мені 50? І це так швидко. Я недавно у дворі футбол бігав. Розумієте, мені полтінник. Я до того, що життя дуже коротке, і нам не можна займатися єрундою, ускладнювати своє життя, воювати, ненавидіти, дутися. Знаєте, я чув, що люди місяцями не ходять і не розмовляють. Місяць Такі щоки надули і ходять. Та слухай, прийди та посади дружину скажи, давай розбиратися. Індійці кажуть, ви трубку трубку міра, як там називається, а віруючи каву міра чи чай, щось таке. короче, сядьте на каву, підіть, поговоріть. Хватить воювати. Хватить, сатана. Просто радіє, що в християнських сім'ях війна і мір, і перший, і другий том зразу. Одночасно, хватить. Тобто, ми, знаєте, ми часто самі ускладнімося. Я вам скажу: консультую сімейні пари. В своїй церкві, Тоже там, хтось до розлучення йде. Говорю, для чого ти ускладнюєш своє життя? Та живи, розслабся, живи нормально. Для чого, чого ти все це робиш? Ми ж любимо собі цей третій вид пустелі ми самі собі привлікаємо проблеми. Знаєте, це як е, моя дружина, мені історію, є такий відомий, як його звати, артист Хью Грант, англієць. І він попав на ток-шоу, у нього питаються якусь історію з життя, він розказав, каже: мені щось збрило в голову засунути в носа шкурку з-під яблука. Дити... Він каже: мені в дитинстві я засунув собі шкурку з-під яблука, ну, мабуть, в, в нос. І говорить, найближчі два дні найкращі хірурги Лондона вони мною займалися, вони його спасали. І слава Богу, витащили, допомогли. Він сам, от уявіть собі, Туди засунув. Ну, розказав цю історію, спасли його, питається, а скільки вам тоді було років? Каже, 34. Знаєте, друзі мої, що я хочу сказати? От ми часто так в сім'ях, єрундою. Нам по 34, по 44, а ми, нам зброло в голову себе, в ноздрю. Ну, це от порівняння таке. Для чого ти це робиш? Не знаю, я просто роблю. А потім. Спасають, потім пастер караул, чи ж хтось караул, все все, все пропало шеф. Давайте не, не робити ці, цю біду. Я переконую, що є люди, які попадають в такі ситуації по незнанню. Це ну, це ще більш-менш нормально. Це, як я розказував дано приклад. Знаєте, я в школі учився так собі. Мої знання по фізиці були слабенькі, бо у батьків були проблеми. Я з дитинства в спорті і так далі. І я вже був віруючий, була якась конференція у Львові. Отель, семінар. І я хотів зарядити цей свій мобільний телефон і витаскую, а там витавшися цей штир залізе, Знаєте, думаю, що як же зарядити мені цей телефон? -та? І мої знання фізики мені підказують. А я все, що я знав про ток, і про, це якщо ти два пальці засовуєш в розетку, тебе б'є током. Угу, окей. Я з знанням беру з кошелька, достаю дві по 5 копійок, і починаю доставати цей штир, який там залізний лишився. Слухайте, мене як трухануло, мене як передьорнуло. У, -у, У, Таке. Не повірите, вибило світло в отелі. Ну, Рецепція і ресторана першого ну, точно, Не знаю, чи там повибивало по всьому поверху, але перший поверх відрубила, всі, всі адміністрація. Що сталося? Що сталося? Я такий Хожу... да, що сталося? дійсно. <плес> а я. Слухайте, слава Богу, що я живий лишився. Я досі не знаю, чому мені вдарило током, бо я досі вірю в те, що знав, що два пальці б'ють током, а то я в одну поліси мене бахнуло так, що думав, що ці зірки о, в очах були. І ви знаєте, є люди, які собі приносять проблеми несвідомо. Вони не знали просто про це. Вони просто не знали. Але є люди, і от третій від пустелі 67, вони це по упорству своєму роблять. От, просто по упорству. Друзі, давайте ми не будемо не упорствуй. Просто розслабся, видихни, приди до Бога. Життя в сім'ї може бути хорошим. Воно може бути хорошим. Я би сказав, воно має бути хорошим. Питання в смиренні. Якщо одна сторона пообламує собі дещо, і друга, якщо, слава Господи, і друга сторона пообламує собі дещо, то нема чим бодатися, по суті. Так ладно, вже там десь бачком, ну, вже там щось можна домовитися, друзі мої. Можна домовитися. І я дуже не люблю, дуже ненавиджу. Я просто бачу, як деякі сім'ї в моїй церкві сатана мучає. Є все покликання, таланти, служіння, радій життю. Ні. Друзі мої, я хочу, щоб ми зараз з вами молилися і розбивали цю брехню і твердині. Що таке твердиня? Це якась думка, це якесь переконання, яке сатана посіяв в твій розум, і воно наросло. Обросло всякими ще додатковими аргументами, і воно так плотно сидить в нашому мозку, що витравити важко. Але зараз, з молитвою помазання і Духа Святого, ми це просто будемо розбивати. Ми будемо з цим прощатися, і ми будемо будувати здорові, хороші сім'ї і хороші відносини. Амінь. Давайте ми встанемо на наші ноги. Я хочу запросити групу прославлення. Нам треба знаєте, прийняти рішення. Господи, вже намагався. Вже питався щось говорити, щось вирішувати, але Господь, дай ще шанс. Господи, дай мені ще ну, милість, дай мені мудрість, дай мені смирення, все необхідне. Господи, але зціли мою сім'ю. Господи, я хочу мати хороші відносини з моїми дітьми. Діти, ви можете, і це правильно, коли ви маєте хороші відносини до своїх батьків. Знаєте, моя мама. Багато років мала залежність алкогольну, але я її поважав не за те, що вона робить, а за те, хто вона є. Вона є моя мама. Вона є моя. Я не погоджувався з її справами. Справи. Вони мені дуже дратували. Вони мені дуже ну, руйнували. Але розумієте, я, я знав, що я не маю права жити в непрощенні моєї мами чи мого тата. Не маю права допускати це сатані на руку. Він хоче, щоб ти був нещаслива і нещасливий. Він хоче, щоб ти ходив ці тюряги з цією гір'єю прив'язаною до ноги. І так по життю роки і роки і роки, як, як ув'язнений. Друзі, давайте ми закриємо наші очі, і ми помолимося зараз з вами про те, щоб Бог допоміг нам жити в прощенні. Хтось каже, чому? Чому я маю когось простити? Тому що істина говорить: Бог тебе простив, Бог тебе помилував і чекає, щоб ти від його природи, від його серця вчився так само робити. Якщо тобі не вийде це зробити за один день, але стань на шлях прощення. Друзі, шлях ненависті це шлях назад. Це крок назад. Господь, ми дякуємо тобі. Господь, ми дякуємо Тобі, що у Христі Ісусі є прощення, є прощення нас, наших гріхів. Господи, скільки раз ти мене милував, я вже збився з рахунку, Господь. Скільки раз ти милував тоді, коли я був достойний того, щоб Ти мене наказав жорстко і справедливо. І це стосується кожного з нас. Скільки раз ти милуєш нас, коли ми не заслуговуємо, Господь на благословіння, а ти береш і благословляєш нас. Як в цій притчі, цей раб, який був великим порожником, господар простив його, забув йому. Допоможи нам бути людьми, які отримали прощення. Іти по життю і прощати тих, хто нам заборгував. Прощати тих, хто нас образив, Можливо, дружина, можливо, чоловік, діти, батьки, друзі, сусіди, партнери по бізнесу. Господь, я прошу Тебе зціли наші, наші серця. Господи, позбав нас від цього каменю. Позбав нас від. Е від цього груза, який давить нас і заважає нам бути щасливими, бути вільними, бути радісними, Господь. Поговорить з Господом зараз щиро від усього вашого серця. Признайте, що можете назвати конкретну людину, яку ви ненавидите, сказати, хто це, назвати ім'я цієї людини, Скажіть це Господу. І попросить Господа, щоб Він допоміг вам. біблія говорить, що де двоє чи троє збирається в ім'я Ісуса, там Він посеред нас. І я впевнений, що Дух святий є на цьому місці. Він хоче зцілити наше серце. Тому що зцілення твоєї сім'ї починається з тебе, не з твоєї другої половини, не з твоїх батьків чи дітей, воно починається саме з тебе. Ти маєш стати вільним. Ти маєш звільнитися від цих кайданів. Попросив Господа, щоб Дух Святий допоміг тобі прибрав цю ненависть, цю образу, це непрощення. Ти маєш бути вільним, ти маєш бути щасливим. Попроси у нього. Дух Святий, я прошу тебе, щоб ти торкнувся кожного, хто мучиться. Я знаю, що це муки, це муки. Жити цим станом. Це муки, Господь звільни. Нехай церква буде здоровою. Немає волі Божої, щоб діти, Господні, ходили в непрощенні. Вскривай, Господь, все потаєнне в нашому серці. Вскривай всяку біду, всяку неприїзнь. Зцілюй нас, Дух Божий, я прошу тебе. Допоможи Ісусе. Так, Да, Господь, ми чекаємо Тебе, ми чекаємо на Твою присутність. Я молю, щоб ти навчив нас ходити в Твоїй присутності, Господь, бо вона цілює, бо вона звільняє, вона міняє стан нашого серця. І ми розбиваємо всякі твердині, які в розумі братів і сестер, ім'ям Ісуса Христа. Я забороняю тобі, сатана, мучити цих людей. Лишати їх Царство Боже, лишати їх радощів. Ім'ям Ісуса Христа я зв'язую всяку брехню в розумі моїх братів і сестер. В ім'я Ісуса нехай Твоя свобода прийде. Дякую тобі, мій Господь. Я молюсь за примирення між батьками і дітьми. Я молюсь за те, щоб діти вони відчували ту близькість зі своїми батьками. Я молюсь, щоб батьки поміняли також своє ставлення до своїх дітей. Господь наш, змінюй, зцілюй. Я молюсь, Господь, щоб ворожнеча між чоловіками і жінками, якщо вона є, на цьому місці, Господь, щоб вона припинилася і щоб повернулася перша любов, щоб повернулися здорові відносини, благословенні відносини. Ісус, ми потребуємо на допомогу Твою. Без Тебе не можемо нічого зробити. Ісус, цілюй Твою церкву, зцілюй нас. Ми не хочемо бути цією ямою, в яку сатана скидує, всякою непотреб, Господь. Ми хочемо бути чистими сосудами, які готові для всякого Божого діла, для Божої справи. Дякую тобі, Господь. Я зв'язую всякий дух нечистий, всяку брехню, всяку ложь, і я молюсь про звільнення кожної людини. Я дякую тобі, мій Бог, і славлю тебе в ім'я Ісуса Христа, і всі сказали Амінь. Давайте віддамо славу нашому Господу оплесками.